Через складну ситуацію на Донбасі, аби підтримати українців, польська громадська організація «Клуб друзів України» ініціювала збір гуманітарної допомоги для переселенців та військових. Люди приносили продукти харчування, приносили також речі. Тобто ми якось, у нас є такі бажання допомогти українцям і хлопцям, які воюють в цей важкий час для України. Долучалися до збору гуманітарної допомоги діти міста Бидгощ. У нас така школа 65-та в Бидгощі, де діти принесли десь близько 40 коробок з харчуванням. Тобто це просто чудовий результат. Макарони, рис, борошно, зелений горошок та речі для дітей. Саме таку допомогу отримали в обласному центрі від польських друзів. Сьогодні маємо можливість, вже надали, мені здається, що більше 30 сімей отримали таку допомогу. Ось, і ще чекаємо, що якщо буде все добре, то ще, мабуть, ще так дуже обслужимо, надамо таку допомогу. Тому ми дуже вдячні цій громадській організації, які... Інша частина гуманітарної допомоги надійде безпосередньо до військовослужбовців, котрі воюють у зоні АТО. Загалом ситуація на Донбасі бентежить громадян Польщі, каже Якуб Хероль. Адже вони чудово розуміють, війна може прийти і у їхні домівки. І ми переживаємо трошки, що цей що сумасшедший Путін може не зупинитися на Україні і підійти далі на захід. І може ми будемо наступні. Треба про це серйозно додумати. То це вже не тільки проблема України, це зараз проблема цілої Європи. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для «Подільської панорами».